В той час, коли настрій псує пандемія та погана погода, трішки доброго гумору не завадить. Лучанин Роман у непростий карантинний період не витрачав час даремно. Разом зі своєю сім'єю він обдумав ідею, як створити власне україномовне гумористичне шоу. Спільними зусиллями вони нарешті випустили перший випуск програми. Креативні та цікаві ідеї спадають на думку лише під час перезавантаження. Лучанин Роман – яскравий тому приклад. Під час карантинних канікул, переглядаючи різноманітні відео в інтернеті, у голові юнака виникла ідея створити власне шоу, яке б зацікавило українського глядача. Для того, аби обдумати все до деталей, хлопцеві знадобилося близько півроку. І нарешті мрії втілились у реальність. Шоу гумористичного інтерактивного характеру, тобто такого формату легкого, ненав'язчивого, цікавого. Тобто немає таких примітивних конкурсів, а будується на форматі інтерактив. Тобто ми запрошуємо двох гостей, які змагаються у форматі інтерактив, відгадують мелодії, шукають спільне між картинками і тому подібне. Не судіть строго, тому що перша є перша, і я думаю, що є куди розвиватися, є куди рости, і власне ми це будемо намагатися робити. У створенні програми брала участь уся сім'я Романа. Батько хлопця Сергій Скуленець зізнається, що не міг не підтримати сина, бо ж сам людина творча і сидіти на одному місці не звик. Чоловік переконаний, найбільше вразить глядачів саме кульмінація програми. Цікава фішка в тому, що два учасника беруть участь, а в кінці є таке завдання зробити щось таке неабияке неприємне комусь з тих, хто програв. Тобто, чи щось з'їсти, можливо, чи щось там, не знаю, можливо, трошки попробувати, потім вже, напевно, скуштувати до кінця. Тобто, якась в кінці програми чекає така ізюминка неочікуваності, чого і глядач має додивитися програму до завершення, щоб дочекатися, а що ж буде в кінці. Першохідцями у програмі стали друзі Романа, Влад Кардаш та Назар Дубина. Хлопці з нетерпінням чекали прем'єри і переконані, що шоу має всі шанси стати популярним на просторах інтернету. В принципі, новий формат, і як мінімум формат на просторі, там, якщо брати за межами там, Луцька, да, там, пострадянський простір, то зараз популярні в принципі, такі шоу, тому я думаю, в принципі, що попит буде. Ну, класна ідея. Зараз такі шоу дуже популярні, я їх сам люблю дивитися, і класно, що в Луцьку українською мовою таке от буде. Команда ентузіастів уже відзняла два випуски програми і на цьому не планують зупинятись. Надалі на шоу планують запрошувати навіть зірок шоу-бізнесу. Є варіант. Холіфілд. Ще раз? Холіфілд. Знаєш, бо Тайсон відкусив йому кусочок вушка. От вушка Тайсон, типу, я думаю. Дякую, мені не Олена Опейда, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.